Час новин на 34-му каналі. Події суботи в деталях від наших журналістів. Вітаю вас! Молебень за загиблими в Іл-76 пройшов у Дніпропетровську на злітній смузі. Це мій дядя. Погиб в АТО 2014 року. Вступна кампанія для учасників бойових дій, які пільги отримали військові на навчання. Місто-патріот. Дніпропетровські мости перефарбовують у синьо-жовті кольори. Молебень за загиблими в Іл-76 організували на злітній смузі Дніпропетровського аеропорту. Саме там десантники провели останні години перед фатальним вильотом. Їх літак збили бойовики під час посадки в Луганську. Сьогодні рівно рік з дня поховання бійців. На летовищі вперше побували їхні близькі. Родичі загиблих зібрались біля аеропорту. Сьогодні їм вперше покажуть місце, де провели останні години життя їхні рідні. Зараз ми їдемо саме на те місце, там, де стояли самоліти, де стояла 3-76. Наш борт, другий, Саші Білого, який, в ньому було загружено з техніки 3 БМД. І були хлопці, і члени екіпажу, всього 49 чоловік. Керівництво аеропорту зазвичай нікого з цивільних не пускає на злітну смугу. Для родичів загиблих зробили виняток. То горе та боль, яка є у рідних, близьких, вона більше, ніж режимність нашого об'єкта. Ми підприйняли ті міри предосторожності, які необхідно виконати, і вважали своїм долгом пустити людей на це місце. Це вечір 13 червня минулого року. На відео всі десантники, які мають летіти трьома бортами. На цих кадрах є ті, хто летіли першим та третім літаком та залишились живими, і ті, хто загинули у другому. Це наші красавці. Іл-76. Зараз відбувається там погрузка бойової техніки БМД наших. На місці, де минулого року сиділи десантники, сьогодні їхні фотографії та траурний молебень. Маленький Борис сьогодні тут з родиною. Показує на фотографії свого дядю Антона. Це мій дядя. Погиб в АТО 2014 року. Руслан, рідний брат Антона Самохіна, каже, брат був найріднішою для нього людиною. У моего брата он не успел завести семью. Матери и отца у нас не было, только я родной брат. Рідний брат Тетяни також не встиг одружитись. Зараз Тетяна приймає активну участь у розслідуванні тієї катастрофи. Я хотіла би сказати від лица сім'ї десантників, сім'ям льотчиків, що ніхто із десантників ніколи в житті їх не обвиняв. І коли підполковник Лукянчук зі своїми ребятами доказав те, що вони не винуваті, в чому ми навіть не сумнівалися. На початку вересня планують провести наступне судове засідання по цій справі. А біля аеропорту встановлять пам'ятник 49 загиблим другого борту Іл-76. Олександра Чуприна, Сергій Савко. Деталі. Відновились бойові дії під Маріуполем. За повідомленням штабу АТО, противник застосовував калібр, заборонений мінськими домовленостями. Бойовики гатили по позиціях українських військових у Старогнатівці та Богданівці. За добу стріляли 70 разів, найбільше в районі Донецького аеропорту та поблизу Мар'їнки. Бойовики застосовують артилерію, міномети, гранатомети, танки і стрілецьку зброю. В цілому ситуація зберігає стабільно високий рівень напруги. Бойовики активізують свою злочинну діяльність ввечері та вночі і лише на Донецькому напрямку стріляють майже цілодобово. Унаслідок бойових дій у нас поранено лише одного бійця. Мирні мешканці Донбасу, які звертаються до гуманітарного штабу Ріната Ахметова, вчасно отримують допомогу. Особливо, коли йдеться про найскладніші захворювання, такі як онкологія. Ось і цього разу 25-річній Марті Тимченко з Краматорська і 3-річному Кирилові з Макіївки змогли врятувати життя. Як почуваються підопічні штабу, дивіться далі у сюжеті. Це, говорю, повністю вже третя життя. Вона втретє народилась. Марта Тимченко, 25 років, перенесла дві операції з видалення пухлини мозку. Після першої пухлина знову виросла. Опухоль була почти з морський кулак. Займала, виходить, пол полушарія.
Утворення було настільки великим, що порушило роботу половини тіла. У Марти паралізовані ліва рука та нога. Аби дівчинка знову змогла відчути повноцінне життя, треба пройти тривалий курс реабілітації. Опухоль була удалена максимально возможно радикально, щоб максимально зменшити об'єм можливої опухолі, щоб дати можливість проведення дальнейшої хімія-лучової терапії. Майже 15 тисяч гривень – саме стільки коштували препарати для проведення операції. Такої суми у родини Тимченків не було. По допомогу звернулись до штабу Ріната Ахметова. З роботи тяжело. Робота то є, то ні, то, во-вторых, соответственно, зарплати не відповідають. Обратились в фонд Рената Ахметова. И нам вот решили помочь. Что там, друг? Ночью плакал, кричал, то есть это были ужасные крики ночи. За допомогою до штабу Ріната Ахметова звернулася родина Симонових. Маленький Кирило пережив нестерпний біль та 10-годинну операцію рік тому. Діагноз – пухлина мозку та гідроцефалція – ледве не коштувала дитині життя. Я плакала. И билась головой об стенку возле реанимации, там шлагбаум, такой столб, и я просто, я не знала вообще, что делать, у меня был серьезный шок, но еще мне сказали, что нашли новообразование, но я не понимала вообще, что это такое, как это. Більше 20 тисяч гривень. Саме стільки було потрібно для проведення операції з видалення пухлини у січні минулого року. Цими грошима допоміг фонд Ріната Ахметова. Підтримує і зараз, надаючи маленькому Кирилові ліки для попередження судомих нападів. Їх треба приймати щодня. Ребенок вернулся к нормальному качеству жизни. Ну, то есть он входит в обычный детский садик. Запоминает стежки, он знает цвета, он умеет считать. За весь період роботи адресну допомогу від штабу Ріната Ахметова отримали майже 5 тисяч людей. За каждого такого ребенка мы переживаем, поскольку мы через себя пропускаем каждую такую историю. Гуманитарный штаб и в дальнейшем готов оказывать помощь деткам с онкологическими заболеваниями с Донбасса. И Марту, и Кирилла чекают тривалі курси реабілітації. Головну кризову вони вже пережили. Попереду мрії і надії, які, впевнена Марта, неодмінно здійсняться. Я должна еще выйти замуж, родить детей. Поэтому все будет хорошо. Дмитро Воронський, Вікторія Чистюхіна, Юлія Мінчакірова. Деталі. Нова посилка для поранених із зони бойових дій. Антибіотики, знеболювачі засоби, вітаміни та протимікробні препарати. Понад 1500 медикаментів доставили у Дніпропетровський військовий госпіталь. Список необхідного складали самі медики. У шпиталі кажуть, отриманих ліків достатньо, аби забезпечити усіх поранених протягом місяця. Втім, не приховують. Нові пацієнти надходять чи не щодня. Зараз у військовому госпіталі 165 бійців. Зі сходу. Военный госпиталь обеспечен не полностью, но особенно мы нуждаемся в антибиотиках. Мы с госпиталем поддерживаем постоянную связь уже более года и постоянно находимся в контакте для того, чтобы понимать, какие непосредственно сейчас, какая нужна помощь, какие нужны препараты. Стараемся максимально быстро реагировать, если это необходимо. Вступна кампанія для учасників бойових дій завершилась. Демобілізовані солдати вступають до вишів цього року не за результатами ЗНО, а після екзаменів. Чи скористались такою можливістю військові, розкаже Наталя Соляник. Сергій Азаров повернувся до мирного життя кілька місяців тому і вже подає документи до Національного університету. Хоче вивчитись на менеджера. Ну, все время я учився в школі, потім в СПТУ, служив в Совєтській армії. Потом после армии работал в некоторой милиции. Ну, так, не было времени получить высшее образование. Сейчас узнал госпрограмму, решил пойти. Згідно цієї програми, учасники бойових дій вступають окремо від інших абітурієнтів. Якщо людина, наприклад, демобілізувалася в квітні місяці, вона фізично не могла подати заяви, наприклад, на здачу ЗНО, або у червні повернулися із зони АТО. Тому для цих осіб тільки в цьому році передбачені саме такі, це не можна сказати пільга, це просто їм надається додаткова можливість все ж таки використати своє право на здобуття вищої освіти. Близько 20 бійців області подали документи на вступ до вишів. Уже сьогодні вони складають перший екзамен – іноземну мову. Попитаюся, що вспомнити. Скажемо так, школьну програму, ну, в 87-му році закінчив, тобто, достатньо давно. Ну, як ви оцінюєте свої шанси на вступлення? Скромно.
Змагання за місце серед першокурсників – випробування не з простих, попереджають у приймальній комісії. Критерії оцінювання для всіх однакові. У нас майже на всі спеціальності є значний конкурс. Ну, скажімо так, від 150 осіб на місце і до 3 осіб на місце. Та попри такий попит, черг у приймальній комісії немає, адже багато абітурієнтів подавали документи через електронний реєстр. Наталя Соляник, Віталій Правдюк. Деталі. Як воно жити, коли під підлогою пустка, знають мешканці будинку на вулиці Боброва. Їхні квартири буквально висять на хлипких перегородках і щомиті можуть завалитись. На ремонт люди чекають вже більше 10 років. Та чи дочекаються, коли будинок вже не фортеця, а кожен крок небезпечний, розкаже Олена Гречко. Здесь под нами получается пустота, то есть мы висим в воздухе. У цю кімнату Лариса Іванівна заходить рідко, боїться, що підлога не витримає від підтоплень та без належного ремонту скріплювальні балки, що у підвалі розвалилися, а стіни квартир поповзли вниз. Вот дві трещини. Вот эта трещина вообще постоянно. Я вижу, что она расширяется, а там обои внизу уже затягивают под плинтус. Будинок ще дореволюційний, йому більше 100 років. Капітальний ремонт востаннє тут робили ще у 60-х. Ми самі робили кришу, самі робимо каналізацію, самі робили воду, коли у нас були проблеми. Добиваються хоч якогось ремонту мешканці ще з 2005 року. За цей час назбирали купу відписок. У 2009 році написали, що будуть робити ремонти. В третьем квартале ничего никто не делал. В 2010 году точно такая же ситуация. Та от сюрприз, поки знімаємо, до жителів навідались представники експертної комісії, яких сюди направив КЖЕП. Доки спеціалісти оцінюють стан будинку, люди жаліються. Вот эта стена, это ж фасадная, уже валится. Вот развалилась, вот это все кирпичи. На чем мы держимся, вообще непонятно. Подивились та винесли попередній вердикт. Ситуация с этим домом предаварийная. Мы осмотрим все конструкции и потом сделаем окончательный вывод. Этот вывод направим заказчику. ЖЕК. У міському управлінні житлового господарства пообіцяли, роботи з укріплення будинку виконають. Він признан ветхим. В цьому році буде виконаний проєкт, і в наступному році будуть виконані роботи. Їм не зроблять все, але виконують роботи по укріпленню непосередньо цього существуючого перекриття. Нове перекриття відновлювати ніхто не буде. А поки чиновники готують проєкт та шукають гроші, мешканцям спокій і не снився. Ми можемо оказатися на вулиці бомжами. Тому що в будь-який момент все це може рухнути. Олена Гречко, Влад Комишин. Деталі. Управляючих будинків готуватимуть у Дніпропетровську. Навчатимуть фаху управдому протягом 2 тижнів. Заняття проходитимуть на базі при Дніпровської академії будівництва та архітектури і університеті митної справи та фінансів. По закінченні навіть нададуть сертифікат державного зразка. Навчання планують розпочати у вересні. Частину витрат на курси на себе візьме Дніпропетровська обласна рада, повідомив її голова Євген Удод. Відбір на заняття на конкурсній основі розпочинається 1 серпня. Комунальним менеджером може стати людина, яка має досвід керування ОСББ. Всього планується 3 рівні навчання. Рівень А. Уровень А, ну это как бы взлет-посадка, да, это многоквартирный дом один, да, который определяет, что вот они решили там выбрать там для себя управляющую компанию. Уровень Б, это если до 5 домов. Вот. И группа С – это если свыше 5 домов, то есть это уже большие управляющие компании. Идея в чем? Максимально залучити місцевих, тобто співвласників такого будинку, для того, щоб вони пройшли курси, можливо, їх ОСББ уповноважить, якось там профінансує, уповноважить, вони отримують відповідне свідоцтво, прийдуть в своє рідне ОСББ і будуть, як для себе, виконувати функції управляючого. 100 років порятунку. У Дніпродзержинську відзначили 100-й ювілей заснування Кам'янської пожежної охорони. За роки свого існування підрозділ рятував людей в багатьох надзвичайних ситуаціях.
Зокрема, 35 співробітників ліквідовували наслідки вибуху на Чорнобильській АЕС. З нагоди свята вогнеборців нагородили грамотами та похвальними листами. А біля музею історії Дніпродзержинська влаштували виставку пожежних автомобілів та спеціального спорядження. На сегодняшний день Днепродзержинский гарнизон насчитывает свыше 250 человек личного состава. У нас по охране Днепродзержинска на сегодняшний момент 8 пожарных частей. Скільки їй років, не знає ніхто, але вона вважається однією з найстаріших у світі. Торгівля – одна з найважливіших галузей, у тому числі і у промисловому Дніпропетровську. Працівники торгівлі у неділю, 29 липня, відзначають своє професійне свято. В облдержадміністрації вже привітали робітників галузі, кращих нагородили подяками та відзнаками. Серед них і Олена Антоненко. Жінка розповіла про цю професію, мріяла з дитинства. Если так взять, то у меня тетя, у нас династия, брат в торговле, сестра в торговле, как бы мы там все, да. Бабушка была в торговле. Это еще желание работать в торговле еще с самого детства. Когда я приходила к бабушке в магазин, я за прилавком, мне так все нравилось, мне там как бы это вообще, я все нюхала, там волонтерея, там перекладывала, помогала там ей, ну как бы такое вот желание еще с детства. Дозвольте від імені голови обласної державної адміністрації Валентина Різниченка привітати вас з вашим професійним святом, подякувати за вашу активну позицію, за вашу громадянську позицію. Взагалі Дніпропетровщина була, і ми сподіваємось, що буде на перших місцях. На Дніпропетровщині набирає популярності власноруч змайстрований електротранспорт. Він комфортний, швидкий та енергоефективний. Переконують конструктори, чи так це насправді. На собі переконалась Алевтина Чуприна. На перший погляд це звичайний велосипед. Та якщо придивитись, чоловіки їдуть та не крутять педалі. Павло – один з власників такого двохколісного. Він змайстрував його власноруч. Знайшов, каже, креслення в інтернеті і з металу зробив конструкцію та облаштував її електронікою. Це вже п'ятий варіант електротранспорту, сконструйований Павлом. Останній заряджається близько 4 годин і може проїхати до 100 кілометрів. Та на цьому, каже майстер, не зупиняється. Зараз він в процесі нових розробок. Зараз ми займаємося розробкою рам для електровелосипедів. Ну і плюс паралельно переоборудування звичайних велосипедів. А от у В'ячеслава велосипед з двома моторами. Він настільки потужний, що може вести за собою причеп з вантажем. У родині чоловіка всі їздять на таких роверах. На них найближчими вихідними і планують відправитись у відпустку. Заряджатимуть двохколісник за допомогою сонячних батарей, які візьмуть із собою. Плануємо на природу виїхати на тиждень з зарядом сонячних батарей і будемо за продуктами, ну, від сонячної енергії їздити. Для Сергія хобі потроху переростає в роботу. За 2 роки він сконструював 4 електровелосипеди. Такий зараз коштує від 10 тисяч гривень. Займаємося і производством рам, і зборкою велосипедів. Ставимо електрооборудовування, мотор, батарею, освітлення. Чудо техніку я вирішила спробувати на собі. Відчуття дійсно дивні, не схоже ні на велосипед, ні на мотоцикл. Цей транспортний засіб розганяється до 60 км на годину. Без заторів і незручностей я можу доїхати на роботу за 15-20 хвилин. Кривий Ріг має своїх майстрів. Андрій Луценко конструює з дитинства. Один з останніх його винаходів – електромобіль «Джміль». Це маленьке авто може проїхати 90 км без зарядки. Винахідник каже, така машина ідеальна для міських доріг і легка в керуванні. Для того, щоб почати рухання, потрібно взятися за руль, нажати на 2 кнопочки, потім одну з них відпустити і руль, потягнув на себе, акуратненько встати. Все, машина повністю прийняла управління, вона повністю
слухається вас. Нещодавно Андрій закінчив роботу над електролампами, якими можна керувати через інтернет. Свої винаходи чоловік не вважає серйозними. Каже, це лише хобі. В його майстерні поряд з електромобілем можна побачити квадрокоптер, машину для пошуку мін, маленький вертоліт та багато інших цікавинок. Олексій Чуприна, Тетяна Полякова, Олександр Довгань. Деталі. Дніпропетровщина фарбується у синьо-жовті кольори. Таке розпорядження отримали комунальники області. Перевтілення торкнеться мостів і шляхопроводів. Скільки об'єктів вже перефарбовано та скільки планують ще, дізнавалась Поліна Вегера. Світлана на роботі із 7-ї ранку. Сьогодні по плану вони з колегами повинні пофарбувати одну частину огорожі мосту. Працюватимуть до 16-ї години. Когда-то ми красили в жовто-зелений цвіт. Зараз як флаг України, як символ нашої країни. У нас доведений план сьогодні покрасити до кінця, а на наступний день будемо красити наступну сторону. Розпорядження фарбувати огорожі мостів і шляхопроводів у національні кольори комунальники отримали від обласної адміністрації. Там кажуть, усе це для підняття патріотичного духу людей. Враховуючи на сьогоднішній день ту ситуацію, яка існує в нашій країні, ситуація, яка існує в Дніпровській області, тобто патріотичні настрої нашого населення. Було прийнято рішення не сірим кольором здійснити цю окраску, а окрасити в жовто-блакитні кольори. Мешканцям Новомосковська нове забарвлення огорожі подобається. Та люди кажуть, оновити цей міст комунальники мали вже давно. Ну, звісно, подобається. Ну, що ви спрашуєте? Всього у Дніпропетровській області більше 600 мостів та шляхопроводів. Фарбувати їх будуть поступово, починаючи з тих, що є у списках на плановий ремонт. Зараз на Дніпропетровщині вже 8 мостів пофарбовано у жовто-блакитний. З них 2 на дорогах державного значення. До 1 вересня такими планують зробити ще 10. Поліна Вегера, Данило Петримов, деталі. На цьому у нас все. Бажаємо вам приємних вихідних. А вже у понеділок зустрічайте Ольгу Овсієнко. На все добре!